Вітаю з вами Інна Ребриш. Це вечірній спецвипуск новин Закарпаття «Час пік». І далі про важливі події на цю годину. Закарпаття отримало гуманітарний вантаж литовського Каунаса. Область із гуманітарною місією відвідала делегація району Каунас на чолі із заступником голови. Делегацію зустрів голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Серед цінного вантажу – медикаменти та медичне спорядження для лікування поранених. Також продукти харчування. Вони відвідали Мукачівський військовий шпиталь, у якому зараз проходять лікування поранені під час бойових дій військовослужбовці Збройних сил України. За словами литовського гостя, його країна вже прихистила близько 12 тисяч біженців з України. Також, за його словами, для братніх українців буде чимало робочих місць. Він зазначив, це не остання партія допомоги, і вони готові в наступних гуманітарних місіях передати матраци, теплі речі та спецодяг для українських військових. Закарпатець без двох ніг пішов добровольцем на війну. 55-річний Василь Штевко із Кушниці на Єршавщині пішов на фронт. Про це повідомляє Ярослав Галас. Закарпатець прийшов у 128-му бригаду, щоб бити росіян, котрі самі перетворилися на загарбників. Руйнують нашу інфраструктуру, вбивають мирних людей і поводяться гірше нацистів. У 2004 році на заробітках у Росії Штевко втратив обидві ноги і повернувся на протезах додому. А коли Росія вторглася в Україну, просто не зміг сидіти дома. За його словами, люди, котрі не бачать протезів, навіть не здогадуються, що в нього немає ніг. Тут він за званням сержант, а за посадою – водій, служить в роті вогневої підтримки. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита вдячний за допомогу та підтримку Сергію Притулі та Віталію Глаголі. За словами очільника краю, ми системно співпрацюємо з волонтерами, щоб підвищити обороноздатність наших військових. Для армії усе оперативно, чітко та злагоджено. Транспорт вже розподілено у бойові підрозділи. Медикаменти, засоби гігієни, одяг, ковдри та продукти відправила Ужгород для українців, які постраждали від російської військової агресії, Тетяна Гама з міста Вадуц. Пані Тетяна народилася в Ужгороді, тривалий час живе за кордоном. Вона не могла залишатися осторонь біди своїх співвітчизників. Разом із небайдужими мешканцями Вадуца підприємцями зібрали два мікроавтобуси допомоги. Українці масово завантажують додаток Starlink для інтернету від Ілона Маска. Додаток Starlink для отримання доступу до супутникового інтернету від SpaceX Ілона Маска став найбільш завантажуваним застосунком в Україні. Як повідомили на своїй сторінці в соцмережі Facebook, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, додаток Starlink було завантажено 21 тисячу разів у неділю, 13 березня у всьому світі в обох магазинах Apple Store та Google Play. Це найбільша кількість завантажень у світі за один день. Причому більшість відбувалася з України, зазначив урядовець. Додаток завантажили Україні майже 100 тисяч разів. Смачна та різноманітна їжа, прихисток та допомога і підтримка. У штабі Венеція Мукачеві піклуються про всіх внутрішньопереміщених осіб, які цього потребують. Місцеві з перших днів війни не залишилися осторонь та активно взялися допомагати переселенцям. Тут годують близько тисячі потребуючих щодня. Зуміли організувати процес завдяки небайдужим, які приносили харчі та все необхідне. Із першого дня війни тут усі як один працюють на благо. Аби смачно нагодувати тих, хто цього потребує. Теплий прийом щодня відчувають гості волонтерського штабу «Венеція». Деякі з них навіть уже самі взялися допомагати своїм співвітчизникам. Тут організували продуктовий склад, тому що ми годуємо переселенців на вулиці, в нашому кухарі самі готують. Ми сортуємо тут продукти, які добровільно приносять нам люди, якісь інші організації безкоштовно нам надають, постійно приходять нові партії продуктів. Також дитяче харчування даємо тим діткам, які приходять, ну, мами з дітками, які приходять, також даємо сортовано, їм видаємо. Ну і переважно все
все, що таке довготривало зберігання, продукти, консерви, там даємо на територіальну оборону, або якщо приїжджають якісь автомобілі, забирають тут гуманітарну допомогу, Васильків, там Харків ми відправляли, Миколаїв відправляли, машини теж частково загружаємо їх продуктами харчування. Більше тисячі вимушених переселенців щодня допомагають у волонтерському штабі. Внутрішньо переміщені особи, які були змушені тікати подалі від війни і рятувати своє життя, щиро радіють такій гостинності і підтримці. Зупинилися в Мукачево. А плануєте їхати за кордон? Поки що ні. А кожен день сюди приходите харчувати? Кожен день, так. Подобається? Подобається, дуже смачно. Дякуємо поварам за їхню турботу, за їхню працю. Нашим захисникам сили, наснаги, здоров'я, щоб все було добре, мирного неба, ну, неба над головою нам, все, щоб було самого найкращого. Тримайтеся, все буде добре. Ну, ми дуже довольні, дуже довольні. Дуже народ. Одягають те, що нам треба, носки, значить, носки, брюки, значить, брюки. Я вон яку ту кепку прямо європейську відходила. А ви перший раз сюди прийшли харчуватися? Ні, не перший. Кухня в штабі Венеція працює цілодобово з першого дня війни. Мукачевці не могли залишатися осторонь, коли тисячі людей потребували і потребують підтримки і допомоги. Ми маємо всі на своєму місці робити те, що ми робимо, те, що ми вміємо. Я для себе прийняла таке рішення і просто от приходжу допомагати. Я допомагаю на кухні. Ну, все, що потрібно на дану секунду, на дану годину, абсолютно все. Цей хаб працює цілодобово, дуже багато допомагають волонтери з різних країн. Робота відбувається дуже активна і я бачу, що люди насправді вони вдячні, вони відпочивають в нас хоча б морально. Продуктів харчування тут вдосталь, і все завдяки небайдужим місцевим, а також волонтерам і пунктам видачі гуманітарної допомоги, яка надходить на Закарпаття з-за кордону. Одна з останніх, наприклад, зі Швейцарії. Її координувала і передала профспілка «Мукачева-партнер» разом із земляками з-за кордону. Завдяки цьому, кажуть волонтери, мають змогу забезпечувати повноцінне, різноманітне та збалансоване харчування. Всі люди, які тут працюють, це є волонтери. Всі люди виключно волонтери, і вони самі виявляють бажання допомагати, а вже на етапі опитування ми задаємо питання, що він може, що він не може, який вид діяльності в нього в биту, скажімо так. І тоді вже формується якась команда. Тобто, якщо людина схильна допомагати на кухні, ми відправляємо на кухню. Якщо людина схильна адмініструванням займатися, вона займається адмініструванням. От, якось так. Здебільшого багато повара формують свої команди, залучають знайомих, друзів. Тут без зволікань допоможуть кожному, хто цього потребує. А якщо ви хочете доєднатися до неймовірної команди волонтерів і допомогти тим, хто потерпів від війни, вас чекають за адресою вулиця Космонавта Біляєва, 2. Щодня із залізничного вокзалу міста Чоп курсують безкоштовні поїзди до країн ЄС. Переселенці по кілька годин чекають своїх черг, аби виїхати як надалі від війни. На вокзалі надають всю необхідну допомогу, їжу, чай та каву, безкоштовний інтернет. Щодня на залізничну станцію Чопа приїжджають 5 пасажирських потягів із вимушеними переселенцями з різних куточків України. Тут вони можуть відпочити, поїсти, зігрітися та вирушити далі за кордон, де на них уже чекають рідні. На вокзалі працюють волонтери, які координують розгублених людей. Тут же їм пропонують перекусити, а діток зустрічають із солодощами. Ми з Краматорська. Ми добралися до Ужгорода, з Ужгорода сюди. Потягом? До Ужгорода, до Львова потягом, потім автобусом до Ужгорода, потім нас там зустріли, потім нам допомогли сюди. Зараз на Угорщину, а потім я не знаю, як там буде. Дуже багато, дітей дуже багато. Ну, самі розумієте. А куди їдуть? А куди? Хотілося б в Німеччину, але як, не знаємо. Постріли були по Україні. Да, ми стояли навіть, коли постріли були, поїзд стояв, виключали повністю світло і стояли, чекали, поки закінчиться. Потім знов. То ми приїхали з запізненням десь у 4 години. Заходь. Чекаємо. А далі будемо. Ми з Краматорська, Донецька область. І їдемо в Венгрію. Перечекати, поки війна. На потязі, безкоштовно. Волонтери допомагали, давали їжу та питну воду. Важко було з дітками?
Так, бо дуже переповнені вагони, багато дітей їхало. Але всі друг другу зрозуміли і допомагали. Дай Бог, що все буде мир. Києва приїхала, сама з Ужгорода переїхала сюди в зв'язку з обстановкою, яка нікого не радує. От. Маючи тут житло, в принципі, маючи всі там, да, можливості для спокійного життя, вирішила там допомагати кому це потрібно. Записалася до волонтерства, допомагаю чим можу. Там від Дельфіна працюємо, бутерброди по ночам робимо, тут допомагаємо, тут люди стоять в очереді година, дві-три, понятно, що хочеться випити, щось поїсти і так далі. Допомагаємо. Як можемо, чим можемо, допомагаємо. Фінансово, ну, не зараз не особо виходить, але все ж прикладаємо руку. Більше 40 тисяч людей з початку війни вже виїхало за кордон з міського вокзалу Чопа. Щодня звідси прямують 2 потяги до Словаччини та 9 до Угорщини. Крім цього, курсують до піших кордонів. Тих, хто залишається на Закарпатті, зустрічають волонтери. Людей поселяють у школах і дитсадочках. За словами директора залізничного вокзалу Чопа Олександра Бажури, облаштували всі умови для того, щоб пасажирам було комфортно. Завдяки хорошій роботі колектива вокзалу Чоп, завдячуючи волонтерам, міській раді, працівникам медицини, тому що у нас постійно чергує медицина, Червоний Хрест, дуже-дуже велику допомогу надають людям. Тому що люди приїжджають зморені, уставші, знаєте, це біда. Є волонтерів дуже багато в нас, які допомагають людям, координують, підказують графік руху, як можна куди легше доїхати. Що то, якісь бажання пасажира є, пояснять, як воно легше. Тому що не всі їдуть на Угорщину, багато хто їде там на Італію, питає, як можна добратися. Хтось хоче на Германію, як можна добратися, підказують пасажирам, як зручніше добратися. Ну, в основному всі їдуть на Захонь. Це перша станція Угорщини. Захоні їдуть на Будапешт, а вже з Будапешта там є і літаки, і поїзда вже. Вокзал ми зробили в приміському вокзалі пункт обігріву. Там також є волонтери, дають харчування пасажирам. Хто на Словаччину не встиг сьогодні, але він хоче субу на Словаччину, йому треба почекати завтра рейсу. Вони йдуть в приміський вокзал, там тепленько, уютно, можна чаю попити, каву, щось перекусити і чекати потяга. Сьогодні вже прибули потяги із Запоріжжя, Харкова та Києва. На вокзалі пасажири відпочинуть та вирішать, куди їм прямувати далі. Румунські прикордонники потурбувалися, щоб трохи розвантажити українських дітей, які тікають від війни. У пункті пропуску Солотвину Сігету Мармаціє, що на історичному мосту, який з'єднує дві країни, румунські прикордонники, волонтери та доброчинці залишають іграшки для українських дітей, які разом з батьками вимушені тікати за кордон, рятуючись від війни Росії проти України. На цьому у мене все. Залишайтеся з нами та будьте в курсі всіх подій. До зустрічі та на все добре!